ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора до поліції надійшло повідомлення про замінування головного корпусу Миколаївського національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Чи знайшли вибухівку у навчальному закладі, дізнавалися наші журналісти. 9:40 ранку. Біля Національного університету кораблебудування стоять студенти та викладачі. На місці працюють поліцейські та вибухотехніки, чергують рятувальники, швидка та служба газу. У будівлю нікого не пускають. Студентка Анастасія Пархоменко мала зустрітися з науковим керівником. Каже, не вийшло. Багато людей стоїть машина, стоїть поліція, і дійсно зараз не знаю, що робити, бо керівника все ще немає, і що ж я їхала просто так до університету. Дійсно страшно, тому що багато людей, це багато жертв, ну, страшно, і страшно, тому що наслідки дуже страшні для університету. Це університет, який вже більше 100 років навчає людей, і це була велика трагедія для нашого і міста, і молоді. В університеті розпочався другий тиждень екзаменаційної сесії. За словами проректора навчального закладу Олега Дубинського, на момент евакуації у будівлі було близько 2 тисяч людей. Евакуація пройшла дуже швидко, десь біля 5-7 хвилин. Всі співробітники, викладачі та студенти, які знаходились в корпусі, були евакуйовані на вулицю. Було прийнято питання таке, що щодо робочого дня на сьогодні, і вирішено те, що екзамени та заліки, які повинні були сьогодні проходити, будуть перенесені офіційно згідно з графіком. Декан Володимир Парсяк керував евакуацією в університеті. Каже, знадобились навички з щорічних тренувань. Сьогодні, коли ми, перебуваючи в аудиторіях студентських, на своїх робочих місцях, дізналися про те, що університет заміновано, ми знали, як себе поводити. Організовано, дисципліновано, під керівництвом завідувачів кафедрами і відповідальних осіб, ми залишили навчальні приміщення, офіси. І тепер відпочиваємо на свіжому повітрі. Відверто кажучи, маю велику надію, що нічого поганого не станеться. Як і висловлюю надію, що винуватець цих незручностей, які ми маємо сьогодні, буде знайдений і покараний відповідним чином. Університет перевіряли протягом 4 годин. Вибухівку не знайшли. В результаті проведеного ретельного обстеження правоохоронці не знайшли предметів, які б могли становити загрозу життю або здоров'ю громадян. За вказаним фактом наразі проводяться першочергові слідчі заходи і вирішуються питання щодо внесення інформації про події до єдиного реєстру досудових розслідувань та надання остаточної кваліфікації. Зараз правоохоронці встановлюють особу, яка надала це повідомлення до поліції. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві до дня кохлеарного імпланту організували ігрову програму для дітей. Так, організатори та батьки дітей з вадами слуху намагаються привернути увагу до проблем фінансування. Ми обратилися в больницю за те, що сюди, в Миколаївську, нам говорили, що вона почне говорити, все нормально буде. Але ми поїхали на Київ, і в нас результат на одне вухо 95% глухоти, на друге вухо 100% глухоти. Людмила Образцова говорить, зі старшою донькою Ганусею в черзі на імплант стоять вже 1 рік і 6 місяців. У серпні дівчинці виповниться 5 років. Обіцяють, що скоро вже повинні визвати, але поки результатів немає, сидимо і ждемо. Вже хочеться, щоб пошвидше зробили нам операцію. Анастасія Фесенко – мати 3-річного Степана, який чує завдяки імпланту. Жінка допомагала організовувати захід. Говорить, треба звертати увагу на проблему. Хочемо, щоб було місцеве фінансування в Миколаєві. Київська область виділяє окремо на діток з кохлеарними імплантами. В Черкасах знаємо. Багато областей намагаються добитись місцевого фінансування. Дуже хотілося б, щоб у Миколаєві було місцеве фінансування. Нас не так багато тут. В черзі зараз 400 людей. Ми стояли 2 роки і 2 місяці в такій черзі.
Юлія Швеченко каже, завдяки кохлеарному імпланту її донька Злата розмовляє, чує і може відвідувати дитячий садочок. Узнали в 3 місяці. Дізналися в 3 місяці, потім чекали біля року, навіть біля 1,5 роки стояли в черзі кохлеарного імпланту в Києві. І нам по держпрограмі зробили операцію в 2,7. Зараз нам 4 і гарні успіхи. Златі свято подобається. Я сама буду тестувати день-небудь. Брат Злати, 9-річний Сашко, каже, вади слуху сестри не заважали їм дружити. Я її так люблю, що навіть на руки прошу. Я її так люблю, що навіть на руках ношу. Собачкою буваю, граємось, що трохи аж сусіди приходять, сваряться. Бігаємо навздогін по хаті, граємо в схованки. Нашу організацію обратилась група родителей. До нашої організації звернулась група батьків дітей з вадами слуху, попросили організувати масове свято і привернути увагу міської влади, щоб їх почули, так як їх дітям треба фінансування в кохлеарній імплантації. Кохлеарна імплантація – це протез, який допомагає повноцінно чути, жити і так далі. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз я передаю слово студії «Нового дня». Мої колеги Тетяна Макушева та Ірина Федоровська продовжать. Ми ж з вами зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:00.